Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. В Україні 26 лютого відзначають День спротиву російській окупації Криму. Саме 26 лютого 2014 року на заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до Верховної Ради Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей, які прагнули захистити суверенітет держави та почали чинити спротив російській окупації. Треба також пам'ятати, що вже наступного дня, тобто 27 лютого, о 5 ранку, до адміністративних будівель Криму увійшли представники військового формування Російської Федерації. Ну, от сьогодні маємо також заяву президента України Володимира Зеленського. Він написав, що повернувши Крим, ми відновимо мир. Більша є цитата, більш розширена. 9 років тому російська агресія почалася з Криму. Повернувши Крим, ми відновимо мир. Це наша земля, наші люди, наша історія. Ми повернемо український прапор у кожен куточок України. Говорити про Крим зараз будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Сергій Громенко, кандидат історичних наук, публіцист, громадський діяч. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня. Ну от хочу, знаєте, звичайно, що з вами треба говорити про історичний контекст, ну тому що ви є знаним істориком і написали декілька книжок, які присвячені Криму. Але я хочу, знаєте, більше почати з такого більш особистого. Ми пам'ятаємо, що в принципі весь цей, вибачте за такий сленг, двіж в Криму, так, він почався одразу після того, як втік Янукович. Для вас, як для громадянина, як саме для людини, яка народилася в Криму і жила в Сімферополі, чи вам тоді вже було зрозуміло, куди рухаються події? Так, ну давайте почнімо з того, що чітко розділимо період, скажімо так, кінця січня, більшої частини лютого до 27-го і після 27-го. Тому що в той період, коли все тільки закрутилося, а навіть Янукович втік, мені здавалося, що у нас є шанс вирулити з цієї ситуації. В Криму не вперше теплилося вогнище сепаратизму. Будемо називати речі своїми іменами. Російський сепаратизм там завжди був присутній на московські гроші. І час від часу це полум'я розгоралося сильніше. Наприклад, там з 92 по 94 рік якраз тоді був цілком реальний шанс втратити півострів. Але того не сталося. І потім ситуація нормалізувалася і більше залагодилася. І в 2003-му провокація на Тузлі не мала відгуку в більшості кримчан. Тому, в принципі, от з самого там, ну, середини січня, коли починалися сепаратистські заяви в кримському парламенті, до 26 лютого включно, мені здавалося, що і цього разу нічого не станеться. Вже там було в 2004 році під час помаранчевої революції так само були подібні заяви. Ми пам'ятаємо Пісуар, Південно-Східну Українську Республіку. Борис Колесніков, так, здається, запропонував Пісуар. Ой, не будемо вдаватися в деталі. Головне, що нічого з того не вийшло. І тому я був переконаний, що так само побузять і розійдуться, особливо після того, як нарешті в Києві все вщухне, і нова легітимна українська влада зможе дати собі раду із собою і з Кримом. І 26 лютого якраз ці мої переконання отримали додаткові докази, тому що саме в цей період якраз вдалося відвернути російську попередню ту первісну стратегію так званого мирного там захоплення чи організації чи розхитування човна зсередини. Не дали проголосувати кримським парламентарям за якісь антиукраїнські, антиурядові постанови. І коли ввечері ми розходилися з площі, ну не так вже дуже, щоб ввечері розходилися з площі, після завершення протистояння здавалося, що все, що ми відбилися, і тепер вони максимум на що будуть здатні, це просто знову там розбурхувати повітря заявами. І якраз в цей момент
І те, що це вдалося нам, це якраз підтверджується тим, що 27 лютого урядові будівлі були захоплені російським спецназом. Тому що якщо б російський план вдався, так званий мирний, то в цьому не було б потреби. І, власне, 27-го, коли я вже побачив прапори російські над урядовими будівлями в Криму, коли прийшли відомості про перекритий перекоп, про захоплення наступного дня аеропорту в Бельбеку, от тоді я зрозумів, що Росія врешті наважилася на те, на що вона не наважувалася десятиліттями до цього. І тепер ситуація переходить в геть іншу фазу. Тому, на відміну від себе пізнішого, я тоді був доволі різкий у своїх судженнях, і тому, не дочікуючись там завершення всіх тих формальних процедур і остаточної окупації, всередині березня виїхав з півострова, тому що тоді вже я був абсолютно переконаний, що тим воно все і закінчиться. Я впевнений, що вам просто було небезпечно там залишатися, зважаючи на те, що відбувалося там з українськими активістами, так як з ними поводилися. Ну, одразу ж почалися репресії, ми також про це пам'ятаємо. А от якщо говорити про ту атмосферу, яка була на площі, яка була перед Верховною Радою в Сімферополі, Верховною Радою, вибачте, ви розумієте, про що я кажу. Ну так, Верховною Радою в Сімферополі. Що там було? Якими, ну от зараз, коли ви якби озираєтеся на це 9 років по тому, то головні враження, які ваші залишаються зараз? Так, проблема в тому, що ті мої враження, які були в той самий день, вони серйозно спотворені пізнішими подіями, а тепер і 24 лютого 2022 року. Я вже не можу свідчити беззастережно не можу свідчити про те, як я себе почував. Після знання впливає. В той момент мені здавалося, що найстрашніше позаду. Я провів той день в місті, я бачив, наскільки наелектризованою була атмосфера, тому що якраз за тиждень до цього відбулися схожі події в Севастополі, і тепер в Сімферополі мав повторити ці ідеї. Ну, я пройшовся, проходячи, ну, навіть так, майже, ну, я не те, щоб майже випадково потрапив на площу, просто я проїжджав повз і пам'ятаю, як до маршрутки увірвалася якась екзальтована, якщо б не сказати, там, навіжена жіночка, і почала волати на всю маршрутку, що, мовляв, що ж ви тут сидите, там татари виступають проти влади, ви що ж, не люди русські, що щось в такому дусі, виходьте негайно з маршрутки, йдіть на допомогу відстоять землю русською. І я вийшов з маршрутки і пішов відстояти тільки не землю русською, а навпаки приєднатися до тих, хто захищав український лад. І був, власне, приємно вражений, побачивши там не лише кримських татар, і українців, побачив навіть і росіян з футбольних ультрас, які вже тоді все ж більше виступали за збереження того ладу, який вже існував, за український Крим, а не за російський. Пішов я вуличкою до будівлі Верховної Ради і зазирнув в двір, де знаходився зброярський магазин. Я побачив, що двері його були зачинені, навіть не просто зачинені, закрита решітка, і за нею вже викладали мішки з піском. Очікували можливих безладів, можливого нападу. От, але в принципі на самій площі відбулося, ну, не те, щоб от прям мирно все відбулося, це було б занадто голосно сказано, але тим не менше зброї не застосовували, до смертовбивства не дійшло. Ми знаємо, що дві людини померли, але, скажімо так, з природних причин, а це не було навмисне вбивство з жодної сторони. І коли Рефат Чубаров і Сергій Аксьонов, як це там не дивно,
звучить удвох, змогли розділити НАТО, мені здалося, що найстрашніше позаду, що зараз, якийсь такий хай поганий компроміс, але він кращий за продовження протистояння, і нічого сьогодні не будуть голосувати, а завтра там ніхто вже не зможе зібрати знову росіян під Верховною Радою. Тепер, звісно, озираючись після того всього назад, я би сказав, що нам треба було не розходитися, що за прикладом Майдану треба було укріплюватися там під будівлею Верховної Ради. Але задньою думкою ми всі міцні. Що ж тепер? Так, ну всі міцні, ну ми розуміємо, що зараз вже, ну немає сенсу говорити в такому умовному часі. А от ви сказали про цю божевільну жінку, так, яка заскочила в маршрутку для того, щоб оце, давайте захищати землю руською. Землю руською, це є дуже, щоб ви розуміли, вона не так казала. Вона казала щось про щось російське, але не конкретно про землю руську, щоб Ну це ж така абстракція. Ми ж розуміємо, саме по собі поняття земля руська, це взагалі величезна абстракція. Так ось, я побачив, значить, книжка є двох журналісток кримських, Анна Андрієвська, Олена Халімон. Вони видали, значить, книжку про анатомію, називається «Анатомія російської анексії Криму», книга свідчень. І там в них є один з розділів, він називається «Кримські татари п'ють людську кров». Просто ви ж згадали про те, що про цю жінку, яка, значить, говорила, що кримські татари там щось оцей роблять. І оцей міф про кримські татари п'ють людську кров, він це теза, яка звучала тоді. Ну, тобто, це не вигадка, це от було таке. І ми розуміємо, що це лягало дуже добре на тих ватників, так, які були в Криму, які могли і підтримати цю анексію. То якщо говорити про статус і міфи навколо кримських татар, які почали повертатися, так, після того проголошення незалежності України, чи могли ви про це згадати, як це було? Так, ну, давайте ми, щоб не відволікатися, ми не будемо згадувати про те, як воно було, коли кримські татари почали повертатися, бо у нас... Ну, часу не вистачить, так. Не розійдемося. Будемо говорити про ті міфи, про міфи, а не про сам процес. Власне, за великим рахунком, важко знайти такий сучасний міф про кримських татар, який не був би прямо прив'язаний до того, що про них говорили в пізні радянські часи. Що найголовніша претензія, яка до сьогоднішнього дня існує в російському суспільстві, ну і в Криму також побутувала, що всі кримські татари, мовляв, це народ зрадник, от тому що вони там масово пішли працювати на Гітлера. А зрештою, депортація це була навіть не те, щоб там покарання, покарання було б, якщо б їх всіх розстріляли, так всього виселили, то що їм скажетесь? Ну тут, власне, немає жодного народу, не було жодного народу в Радянському Союзі, який потрапив би під окупацію, і не якась частина з нього не пішла працювати на гітлерівський режим. Таких винятків немає, і не росіянам. Мільйон з яких, власне, так чи інакше, зі зброєю в руках чи в цивільних структурах працював на німців, ну, не росіянам, власне, попрікати кримських татар. І це історичне питання, воно давно розібране, ми знаємо, і скільки було кримських татар на німецькій службі, ми знаємо, що в лавах радянської армії билося більше вдвічі кримських татар, ніж на службі німців. Ми знаємо, що масового розстрілу за колабораціонізм не було в радянських карних кодексах, це все вигадки, а депортація це був самостійний абсолютно злочин, і жодної підстави правової чи якоїсь іншої в Радянського Союзу не було. Сталін хотів зачистити плацдарми на Кавказі і в Криму в перспективі майбутньої війни з Туреччиною, і тому, власне, тюркські народи і поїхали у вигнання, які могли там теоретично виявитися нелояльними. Тому це такий поширений міф, він ніколи не зникав в 90-ті і в нульові. З обігу російські пропагандисти, російські, ну я не знаю, російські
Тобто, чи правильно я розумію, що головним, якби, як це правильно сказати, підтекстом цього міфу було те, що не можна довіряти кримським татарам, і вони вороги? Так, саме так. І кожного разу, коли росіянам не вистачало історичних аргументів в боротьбі за те, чий Крим, от, типу, мовляв, Крим ісконна руська земля, та, типу, татари раніше, ніж кримські, чим русські були, що, що раніше кримський ханат, чи там чому тараканське князівство, то врешті-решт всі ці дебати про минуле Крим закінчувалися тим же, але типу з Гітлером все трудничали. От і все. І це не те, щоб там було в 90-ті. Останній скандал зі звинуваченням у масовому колабораціонізмі був на початку там в 2009-2010 роках. І, до речі, якраз напередодні анексії в 13-му році виникла ідея нарешті там після багатьох десятиліть просторікувань порожніх, нарешті була оформлена ідея створення великої академічної багатотомної історії Криму, щоб всіма спекуляціями покінчити. Ну, того не встигли зробити, а теперішні історії Криму, які в Криму виходять, то ми зрозуміємо, як вони написані. І ця проблема, да, з міфом про масове дезертирство і колабораціонізм, вона нікуди не поділася. Путін в 14-му році видав спеціальний указ про реабілітацію кримських татар, хоча явно російські злочини вимагають більшого засудження, ніж просто указ президента. Але ця тема нікуди не поділася. І вона так і залишилася. І власне, ну, скажімо так, от по всьому Радянському Союзу наратив виглядає таким чином. Всі радянські народи молодці, ми герої, боролися з Гітлером, а якісь відщепенці окремі до Гітлера пішли на службу. Кримські татари, здається, єдиний народ, проти якого цей наратив обернутий. Всі кримські татари – зрадники, тільки кілька з них там молодці, герої, типу Аметхана, Султана, воювали за радянський народ. А причому їх потім вже ж називали, що вони були не кримські татари, а представники інших національностей. А от, звичайно, що в контексті того, що відбулося в Криму, так, у 14-му році, говорять, звичайно, ну це вже така дуже загально, ну говорять про імпотенцію, безсилля української влади протягом цих років для того, щоб позбуватися і придушувати цей сепаратизм, чи придушувати ці російські наративи. Я сам особисто дуже коротку історію приїхав на фестиваль Казантип, вибачте, коли він вже був в селі Поповка, я був маленький і пам'ятаю, що якась група, якийсь гурт, який виходив, значить, виступати, відкривав, здається, фестиваль, він вийшов, і, значить, перше, що вони сказали, «Здравствуй, Росія!» Я подумав, господи, це що таке? Але, ну, звичайно, що мізків в мене було ще недостатньо в той момент. Тож, в чому тут була проблема? Чому туди руки наші ніколи не дотягувалися? Чи ви от зараз можете дати пояснення? А це було зрозуміло і не тільки зараз, це було зрозуміло давно. Між Кримом і Україною, між елітами і державою, ще в 90-ті роки був укладений такий пакт, за яким все, що робиться в Криму, це, власне, кримські справи. І маючи більшість населення етнічних росіян, маючи можливість обирати собі владу з найширшими повноваженнями в автономії, і найголовніше – комплектувати з кримчан силові структури, ми прийшли до такої ситуації, коли фактично кримські СБУшники і кримські політологи спотворювали реальність і демонстрували Києву проблеми типу з кримсько-татарським сепаратизмом. Мовляв, от кримські татари зараз повернулися, вони хочуть відділитися, а дехто хоче до Туреччини приєднатися, давайте ми будемо боротися з ісламізмом і з татарським сепаратизмом. І російський сепаратизм в цьому тлі після того, як гостра фаза от в 97-му році завершилася після підписання великого договору з Росією. Після того на російський сепаратизм всі заплющували очі. Тому що цю ідеологію боротьби з кримсько-татарським націоналізмом розробляли і впроваджували саме в Криму. І коли, якщо ми подивимося на склад зрадників і
злочинці, то серед кримських силовиків 75% в середньому 3 з 4 силовиків залишилися і перейшли на бік. Перейшли на бік російської влади. От, власне, і все. Українська держава занадто багато залишила на відкуп місцевим політикам і силовикам, і воно призвело до таких сумних результатів. Ну так, розумію, що в Криму було відбувалося, все, що відбувається в Вегасі, залишається в Вегасі, і це було дуже неправильно. Якщо повертатися до нинішнього часу, то до сьогоднішнього дня, ми бачимо, що наші західні партнери, коли йдеться про Крим, мають багато вагань. Так, і от що може треба залишити його за дужками, чи його звільняти, чи щось там окремо про ньому по ньому проводити якісь перемовини. Взагалі є таке враження, що Захід, оцей такий колективний Захід, так, ця антипутінська коаліція, що вона чомусь дуже боїться реакції Росії, реакції Путіна, Кремля саме на звільнення Криму. Як ви це розумієте? Ну, все дуже просто. По-перше, немає ніякого колективного заходу, а є кілька груп країн, які дотримуються різних підходів, а всередині тих країн є різні політичні коаліції, одних з яких виступають яструбами, інших голубами. Але в цілому проблема якраз в обіцянці Путіна застосувати ядерну зброю у випадку зазіхань на Крим. Тому що Путін чудово розуміє, і на Заході всі чудово розуміють, що Крим – це просто перлина в його короні. Якщо її видерти, то виявляється, що Путін ніякий там не великий державний діяч, а просто злочинець. І втрата Криму може означати втрату народної підтримки в Росії, втрату влади і Путіна, і життя. І тому існує побоювання, що Путін застосує ядерну зброю, якщо справа дійде до Криму. Саме тому не всі на Заході, власне, ставляться поблажливо до українських намагань відбити Крим. Але, судячи з того, що пишуть в західній пресі, а я тим займаюся щотижнево, десь, ну, приблизно наприкінці минулої осені намітився перелом, і зараз він дуже відчутний, навіть в адміністрації Байдена, що Крим більше не розглядається як остання червона лінія Путіна. Тобто, якщо Україна колись збереться з силами для відвоювання, то принаймні перешкоджати їй не будуть. Не факт, що будуть допомагати, але перешкоди політичні вже залишилися позаду. Пане Сергію, от чи ви вірите в те, що, ну, скажімо, якщо б у Путіна не було можливості, чи він не насмілився би анексувати Крим у 2014 році, чи це б означало, що, ну, от не переобрався він ще 30 разів, не залишився б він президентом? Чому ми зараз говоримо про те, що, ну, от це така найбільша перлина в його короні? Здається, що і навіть без Криму в нього було б все добре. Так. Бути все добре і мати 55% підтримки, і все добре і 88% підтримки – це трошки різні речі. Власне, кожного разу, коли путінська Росія приходила до занепаду, коли внутрішні проблеми виступали нагору, коли рейтинг падав, Росія вдавалася до маленької переможної війни, і ніколи в історії Росії не було такої масової підтримки дій влади, як під час анексії Криму. Тому Путін залишився при владі, Путін би переобрався, але це все було не те, це все було занадто дріб'язково. А от повернення Криму зробило з нього, вивело його просто в топ російських державних діячів, і, власне, саме тому втрата Криму просто скине його назад в сіру масу решти. Він хотів, щоб його більше прирівнювали там до умовного Сталіна, ніж до умовного Хрущова. І тепер повертатися до Хрущовського, до статусу Хрущова йому було б вкрай принизливо. Тому тут важливо розуміти, якби він не пішов на анексію Криму, то, можливо, під цією великої війни 22-го року взагалі б не було. Але взявши Крим, він вже не міг повернути назад. Ну і плюс ми розуміємо, що анексія Криму, вона поставила діагнози самим росіянам, так, які, ну, готові радіти тому, що у незалежної країни можна відсапати, так, частину її території. Чи справді ми можемо говорити, що оце був момент, коли ми все зрозуміли про росіян? Це був момент, коли дехто з нас все зрозумів про росіян. Говори
говорити про всіх росіян, про те, що в нас всі зрозуміли росіян, я б не наважився. Це було б занадто компліментарно до українців. До більшості українців, на жаль, дійшло тільки в 22-му році. А на Заході навіть і зараз не до всіх, як ми бачимо. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Сергій Громенко, кандидат історичних наук, публіцист, громадський діяч, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.